Вітаємо вас, шановні радіослухачі, до вашої уваги програма «Відкрита студія». Сьогодні гості нашої програми – це відомий український художник Сергій Алієв-Ковика. Вітаємо вас, пане Сергію, в нашій студії. Вітаю всіх слухачів. Відомий поет Максим Бородін. Вітаю вас, пане Максиму, в нашій студії. І директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура Яна Куницька. Вітаю вас, пані Яно, в нашій студії. Вітаю. Про що сьогодні говоримо? Говоримо про ваші локації, які оформлені були на Дніпро Гоголь Фесті. І хочу відразу до вас, пане Сергію, звернутися. Як вирішили назвати локацію, цю інсталяцію, кімнати поза зоною комфорту? Чому поза зоною комфорту? Ця інсталяція якби не настільки задумувалась для саме цього сквоту. В принципі, це така досить масштабна проєкт виставковий от поза зоною комфорту. Він давно вже був так названий, не знаю, ну так от назвав його поза зоною комфорту, бо тема... Там було доповнення, жебраки. Тема, якби, про те життя, що, в принципі, вважається, ну, поза зоною комфорту. Ну, така назва. Така сталася, мені здається, вона досить там влучна, могла бути там, бо просто назвати жебраки – це жебраки. От, бо поза зоною комфорту не тільки жебраки можуть бути, а, ну, по суті, це і духовний комфорт, безкомфорт, там, і, ну, подібні речі. От. Але тут герої, в першу чергу, да, це ті люди, які, ну, ми більше бачимо просто на вулицях, під храмами, під соборами, на вокзалах, ну, і тому подібне, це герої от цього от проєкту. Тому поза зоною комфорту. Отака б виникла назва ще там, ну, це рік, може, назад. А коли вже стався цей сквот, от Гогольфест, що запропонували, а там тема теж комунікації, соціум комунікації, то, по суті, вона достатньо добре входить саме в комунікацію, в соціум наш. От, і вона сюди перейшла. Там не живопис, не великий живопис, його там багато вони саме для цього проєкту, а графічна його частина. Тобто поза зону. А, і, ну, тут ще виникла вже назва дошка оголошення. Хоч це теж було задумано там раніше, саме показ дошки, як дошка оголошень. Ці назви вони виникли отак. А скажіть, ви коли побачили кімнату, вам відразу підійшла? Ви ж обирали, так, я розумію? Ну, я не дуже обирав, мені запропонували, і от хочеш чи не хочеш. От, ну, ви не опиралися, ви відразу погодилися? Да. Звичайно, там, в принципі, ну, бо там і вибору то особливо там не було в цьому сквоті, всі кімнатки от такі там трошки гірші, трошки краще, великої різниці нема. Там от ми... з паном Максимом подивились, він теж, бо як соавтор, по суті, от, погодились, сказали, що да, мабуть, ми тут зможемо щось таке зробити. Всі відвідувачі, ну, всі, з ким спілкувалися, говорили, що вони не тільки були обдаровані емоцією, але ще й думками були обдаровані. Це через те, що от ваша інсталяція, вона була ще й підписана. Тобто там ще фігурували такі влучні слова. Скажіть, хто автор тексту, от, наприклад, тексту «Чужа земля»? Крихка, ну, автор тексту, колюча, холодна. Громко сказано буде, це якби там анотація, це я там написав от анотацію. От. А всі інші тексти, вони, може, десь вони ближче до цієї теми, десь далі. Ну, так ми і задумали, щоб це не були теж там ілюстративні такі речі, що от писати про щось отаке там. А десь такі більш узагальнені речі, духовні якісь роздуми. Оце вже от пан поет, пан Максим, з яким ми вже, якби, це наш другий, там, третій там проект. От, я думаю, ще далі будуть. Підтримав там, і от ми, тобто ці всі тексти, це вже Максима. За який час була оформлена чужа земля, от ця інсталяція? Це не чужа земля, це якраз це дошка оголошення.
Ну, за який час, скільки ми там, 3 дні, 4 дні там, да, десь ми возилися. Ну, зрозуміло, що офорти то були вже надруковані до цього, там, це я там місяця 3 над ними працював, тобто це ж не для цього там проєкту. Ну, і поезія Максима теж вона була, не написано тут він, а хоча ж щось ти писав і зразу, ну, не зразу, а вже от в момент цей там, прямо, може, там і на ходу десь там писав, там, от, але поезія вже була, ми вибирали ще там щось, там дивились, там, оце може бути, оце може бути, там, близьке по цій темі. Тобто, от, в принципі, там, 4, да, там, 5 днів, ну це от разом з цією мазанинкою, що ми там це все робили, клеїли, обдирали, це все робили, там, тобто... Ви, ну, в той простір, він чужий, так, чужі стіни взагалі, ви наповнили його. На вашу думку, чим воно наповнене? Ну, по-перше, такий проєкт, він не розвлікалово, це більше, да, щоб заходити, щось почитати, подивитись, подумати, щось зійшло, щось прийшло. Там. Тому, як на мене, він цим повинен був би наповнений бути там. А як воно там, як на глядача там, хтось щось там зрозумів, хтось ні там, бо хтось там, дівчатки заходили, просто селфі там робили, там посміялись, пішли там. Там. А хтось заходив, читав, бо це ж і на підлозі, підлозі вирішили цей напис, те, щоб це, ну, щоб якби, ну, воно вийшло така от, закінчена така от річ там, що і підлога, ну, стелю ми там не дуже тронули там, от. Ну, і не треба там, в принципі. А от, а підлогу, щоб заходити, теж десь було, ну, якась обережність, не знаю, там, ступання, там, обережність, і раптом, а що ж тут написано там, а що на стінах написано там, а там тексти, ну, там, Іванівський текст Матфія про те ж саме, що ну, і десь, як такий епіграф до цієї виставки, це ось, якщо ти не бачиш Христа в жебраки, коло храму, то ти не бачиш його, не побачиш його і в чаші. Десь отакий, якби, епіграф під цим воно і було зроблено там. А дошка оголошень, ну, одне діло там офорти чи картинки в рамочках їх повісти, це якби звичайно така експозиційна річ. А от почепити їх як оголошення, от листочки, які зриваються, падають, знов клеються, тобто різні оголошення. От, ну, не знаю, я там побачив, от Максим мене підтримав, що це от десь от такий от, ну, не знаю, є всьому зміст до цієї теми, що людина теж, чи ми всі, в принципі, як листочки, да, і в кожного є якась об'ява, яку він там, ну, не знаю, десь носить, може почепить, може не почепить, хтось зірве, хтось не зірве, щось впало, там полетіло. От, і от там теж такий мотив, що на кожному листочку обличчя, в кожному обличчі Бог. Тобто оці мотиви. І мене особисто дуже вразили оці слова. На обличчях написано долю і про продаж, і про купівлю, і про вчора, і про завтра. Ну так, ну це глибока філософія. Про це і проєкт. Тут треба там замислюватись, і тут не стільки, що якби... викликати жалість к нашим сім. Ні, абсолютно сім. Не, да, жалість. Це інше, це, от, ну, воно в кожного у нас там десь сидить. Тому якраз і поезія Максима, вона не про це, але вона паралельно теж розкриває більш глибокі стани цього поняття от, поза зоною комфорту. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, трошки про ваш тандем творчий саме на Дніпрогогольфесті. Ну, здесь, кстати, стоит расставить все-таки некоторые нюансы, потому что у нас там было две инсталляции. Две. Одна инсталляция называлась «Поза зоной комфорта», как раз так, о чем Сергей говорил сейчас. И вторая комната на этом же втором этаже была, инсталляция называлась «Чужая земля». Там смысл несколько иной, может быть, Сергей потом расскажет. И для инсталляции «Поза зоной комфорта» я брал стихи свои, уже написанные в разное время, которые подходили вот по смыслу, по моему мнению, или где-то параллельным, ну, так, да, параллельным, да, коридором какой-то шел смысл. Там тоже, да, где-то о Боге, где-то о каких-то исканиях, хотя, наверное, все стихи у меня о каком-то искании. Это пошук, так. Ну, как минимум, это какого-то товара в центре города, в торговых центрах.
вы... Я пытался, да, вот для «Поза зоны комфорта» я пытался найти из своих уже написанных стихов что-то, что подходило. А вот для инсталляции «Чужа земля» я как раз те стихи, которые там написаны, я написал специально для конкретно этой инсталляции. Там же все нові там. «Чужа земля», да? Ну, да, да, да. Ну, там я одно какое-то взял из буквально вот недавних, но остальные написал специально вот под смысл, то, что Сергей закладывал. Ну, можно сказать, что мои стихи, поэзия – это вот инструмент, которым Сергей воспользовался. Вот он воспользовался там черной краской, зеленой краской, там афортами, ну и вот стихи Максима Бородина. И вот, соответственно, я как инструмент… Для доведення смисла до зрителя, соответственно. Якщо про вірші, то я хочу сказати, що ну, я переглянула вашу сторінку у Фейсбуці. Можна я прочитаю той, який мені найбільше сподобався? Він читає мої думки, мої вірші, мої прокламації. Я не знаю, хто він, а він не знає, хто я. Бо життя – лише випадкова станція метрополітену імені кожному своє. Ланцюгова реакція на такі буденні речі, як час та відсутність часу. Ми зустрічаємо потяги, щоб зрозуміти, хто з нас живе в уяві іншого, а хто дихає просто так. Скажіть, що важче – жити в уяві іншого чи дихати просто так? Ви розділили тут людей. Ну, я, мабуть, так і так живу. З одної сторони, це мой плюс, з іншої сторони, це мой мінус. Ми от з Сергієм в початку року, наш теж совместний проєкт, ми випустили книжку «Хто не спрятався, хто не заховався». Тобто там книжка моїх стихів, повністю дизайн, тобто ілюстрації. Це верстка Сергій Алієв-Кавика. Скажіть, пане Максиме, що приваблює вас, художнику Алієв-Кавика, вас як творчу особистість? Ну, во-первых, мастерская в центрі. Можна прийти і... Это... Вина випити. Там. Да, вина випити, поговорити. А якщо серйозно? Якщо серйозно, ну, ми розуміємо друг друга. І, в принципі, от навіть сам ця книжка, то, что я написал, иллюстрировано вам, да, так? Да. То есть тексты, да, они там интересные, неинтересные, там заумные, незаумные, там отражают мою или не отражают мою какую-то сущность. Но вот Сергей взял эти тексты, проиллюстрировал, и они совершенно по-другому начали играть. И книжка совершенно по-другому. Це перша участь, так, у Гогольфесті. Ну, можливо, ви у Дніпро Гогольфесті брали так, таким перша, чином, да. Перша. Ви задоволені? Сходили, бачили, так, як реагують, ну, люди? Звичайно, да. Бачили реакцію, бачили емоції, які люди відчували? Ну, мені подобалось якраз іменно сам процес создания, от із нічого. Ну, ви повторюєте слова Олександра Короля, який теж розповідав тут про свій очерет, про зелену кімнату. Що відчули, коли все це створили? Він каже, я творив це взагалі-то для себе. Ну, в какой-то степени, да, он прав, потому что когда мы что-то, даже с той же книгой, ну, вот мы делали, мы там думали как-то, смотрели, потом она вышла, ну, какое-то вот, ну, не знаю, немножко двоякое отношение, да. Ну, в чомусь завжди так буває, коли якийсь достатньо такий творчий, там, цікавий проєкт там, робиться, він закінчився, ну, і трошки така порожнеча, що, зробилося. Ну, реакція. Сподобалося і сам Горіфест, і те, що ми зробили. Ну, я теж згоден, що десь більше кайфу було робити його там. Робити щось, перероблювати. Це сам процес, бо це такий достатньо живий процес був. Стіни, там це все там безла, це весь там щось на ходу щось придумувалося, от як ще краще, якщо там. Оцей процес цікавий був там. Ну, вже ходять, дивляться, да, теж. Цікаво, хтось дуже був так здивований. Да, враз казав, що ми все зрозуміли. Оце там і «Чужа земля», там все, ну, якісь люди зовсім там не поети, не мислителі, а звичайні там. От. Ну, а хтось із байдужістю і так далі. Ну, то вже не така проблема. Тут от, важливо, ми робили там. Це було цікаво. Ми всі ці два проекти от разом робили. От уже і щось і Максим там підмазував, там і щось писав, там і мій син там малював, там і я малював, і щось клеїли, і це було досить так достатньо весело і цікаво це робити, бо
трошки інший простір. Ну да, ми от з Максимом там книжку цю робили. Це одне діло, що таке та книжечка. Отут її гортаєш там, а тут стіни якісь там. Не дуже зрозуміло, як це зробити, щоб ці стіни були, щоб люди заходили, і щоб це було зрозуміло, бо, знову ж, просто зробити, щоб було цікаво там, ну якось, не знаю, по кольору, чи взагалі щось таке, ухти, там. Ні, а щоб це було довести до глядача цю думку, все-таки такий достатньо складна річ там. Це може, ну, не такі фестивальна річ, от якби фест, це таке трошки більш розважального, да, в цей бік. А тут такий більш глибокий. Хоча от знов же той же там Троїцький, там Влад, от він навіть побачив якісь паралелі там от і своїм Іовом, що він виставляв, теж там прекрасна така опера. Теж вона не розважальна, там складна. От із нашою цією дошка оголошень там і чужою землею, що каже, я теж от в цьому там десь там живу, то в цих речах. Тобто може бути, вірніше, і повинно бути, і щось досить складне, не зразу яке читається, не зразу сприймається. Да, там реакція. Там, може, воно навіть і занадто складне якось. Ну, от, згадуючи там слова такі Сюрає, такий скульптор сучасний, такий серйозний, от його такі знаменіті слова, що мистецтво – це не демократичні практики. Такі відомі слова, що все, ну, це не супермаркет там. От там, да, там от, а мистецтво це більш складно, більш глибоко. Тому в цьому розумінні наш от, з Максимом цей от проєкт, він от в цей бік, от в якусь таку складність. Там. Наскільки це там вдалося, там не вдалося, ясно, що щось там не вдалося, бо там, може, там і часу мало було, там, може, там і приміщення трошки не такі там. От, але думку, я думаю, ми спробували донести. І через тексти, це дуже важливо, що тексти були, от без текстів теж не було б, одні б тексти були, теж було б якби така читалка, кімната там. От, а оце це разом там, і ще знов там, якщо там і до книжки, і до цих проєктів, що чому от, з Максимом. Мені важливо, що Максим, ну і я, от коли його книжку робив, я не ілюстрував його текстів там. Тобто я робив свій ряд його поезії, так і тут. У нього там свій ряд, десь вони пересікаються, десь вони не пересікаються. Тобто от в цьому теж більш мені цікавості, ніж це було б ілюстрація там, до картинки, там, чи текст до якоїсь картинки, чи картинка до якогось тексту. Там. Тут зовсім цього нема. Це от паралельні думки, а ну, оскільки ми то знаємо один одного, то розуміємо, про що ми розмовляємо, то це от вийшло, і це більш і глибоко, і широко. От такий от конгломерат, от саме співпраці от поета і художника. А що більше вам сподобалося, працювати над книгою Максима, чи там в кімнаті працювати разом з Максимом? Це, абсолютно рівно. Це, разні речі. Да, це трошки різні речі. Тож я там то вирізав, ну це воно і більш в часі, там книга, там все, це трошки інше. А тут же це ж живе все. От ми прийшли, і починаємо щось там робити. Там. Тобто і там було досить нормально. Там. І з книжкою я досить так, ну, я, правда, тягнув, потім раз там сів, там і вжик, і швидко зробив. І тут ми це досить швидко, скільки ми там. Про чужу землю. Наша земля. Для кого чужою є? Знов, тут, якби знов, вже не про нашу землю, а про чужу землю. Ну, але в чомусь будь-яка земля може стати і чужою, і своєю. Тут така проблема. І ті ж там чужинці можуть прийти на землю, і це буде їхня земля. От, і своя земля може бути там чужою. Там. А оскільки ця земля теж пережила ці всі за це століття, за ці століття там, багато таких проблем звідси тут виселялося, сюди заселялося, тобто, ну, це наша проблема, по суті, чужа земля, і вона ще є там, і навіть ця от війна, яка зараз іде, вона теж показує, що ще де вона, своя земля, хто тут, кому тут важко ходити, своїм по своїй землі, чи чужим по чужій землі, чи своїм по чужій землі, ну і наші там іммігранти, які зараз їдуть працювати. Ця проблема, мені здається, вона є. Ну і знову ж, це не стільки, як і дошка оголошень, це знову ще
і займає якийсь духовний край життя, душевний, духовний, якийсь, не знаю, моральний. Там, бо от, можна тут все життя жити і народитися, і не відчувати, що це твоя земля. Тобто ці всі проблеми, вони, зрозуміло, там вони так всі не показані, хоч в поезії то Максима торкається в таких от якихось, якщо нормально туди вглиблюватися всю поезію, там є оці всі мотиви, там і чужої землі, і чужих людей, там і всього, і своєї землі. Тобто це така, ну, більш складна проблема, де просто тут імміграція. Люди звідси пішли б туди. І напряму імміграції, бо ця земля, вона повна цих проблем, і ці люди, хто тут жив, теж повно. Я думаю, всіх, хто кожного десь у нас теж. От, і мій батько, хоч він там з Кавказу, ну, вони вислані були, там, і от він тут допинився жити. І тут українці, там, де моя мама теж, вони там в Германії працювали. Тобто це наше життя, от, тобто от, я то всього не пережив, але от всі мої, що до мене були, це переживали. Я думаю, це у багатьох так є, бо таке наше от складне, важке життя на цій землі. Дякую. І до вас хочу звернутися, пані Яно, про серйозність уже і глибину фестивалю. Говорили Дніпро Гогольфесту. Ну, така маленька ремарочка, що дійсно всі, хто відвідали, так, арт-сквот, вони всі серйозно відносилися. В чому це виразилося? По тому, що біля скриньки бажань були листочки лежали і з таким зовсім простою мрією «хочу дитину». Я вам хочу сказати, що, ну, скринька бажань, да, що здійсняється, там є така штука цікава. Справа в тому, що людина, яка дійсно щось хоче, вона в такі речі вірить. І справа в тому, що вони відбуваються насправді. Тому там насправді в скринці, ну, те, що можна побачити, чому? Тому що побачити можна це, там дуже багато цього всього, але те, що читається, то це бажання такі глибокі. Це можливість така була у арт-сквоту, до речі. Взагалі побачити людей, побачити людям одне одного і зрозуміти, що вони хочуть. Чому? Тому що, ну, от так склалося, що в сквоті, ну, досить багато є якби локацій з текстами, і люди їх читали. В мене там є, мені якраз було цікаво, я там трошки попідглядала, не за своєю кімнатою, ні, за реакцією просто, дуже цікаво, коли люди зупиняються і вони читають. Вони не просто дивляться на це, як на якусь таку картинку, ну там примішано якусь графіку з текстами. Було бажання почути те, що написано, саме почути. Чому? Тому що ми іноді читаємо якісь речі, вони у нас там ніде не клацають, не осідають, нічого не відбувається, а тут воно відбулося. Звісно, різні люди, реакції різні, хтось ідеально більше сприймає, і це класно, але мені здається, що, ну, сквот відбувся повною мірою. Тобто ми можемо, ну, думати, як воно там могло бути, не могло бути, але воно, от воно відбулося, і справа в тому, що у кожної з цих кімнат є нутро, є філософія своя, і це класно. Це класно, коли ми розмовляємо, ну, з митцем, з автором, бачимо, читаємо, і в нас відбувається всередині у самих щось. Да? У нас є своя реакція, ми щось розуміємо. Казали, клац? Клац, да. Він клац, то й стається. Тут нічого з цим не зробиш, це добре. Це насправді дуже добре. І що от до співпраці цих двох класних митців, мені дуже подобається спостерігати, мені дуже подобається те, що вони роблять. І дошка оголошень, вона для мене, ну, я як глядач скажу, я ж спостерігаю збоку. Це взагалі це життя, це нашарування. У житті у людини буває дуже-дуже різне. Життя, воно взагалі як дошка оголошень. Так, щось ціпляється нове, щось там відлітає, відривається. Але там стільки сенсів, які можна вивчати і ходити там по тій кімнаті, вона невеличка, але це можна робити дуже великий час, таким протягом, там, я не знаю, мені... Загалом, от якщо там можна буде до сквоту ходити, я думаю, люди будуть ходити довго. Тому що є що читати, воно відбивається, якісь народжуються свої думки, свої почуття.
І це дуже добре. І чужа земля – це теж така, ну, Сергій каже, досить, ну, дуже вірно, тому що чужа земля – поняття, так, якщо з боку еміграції дивитися, це одне сприйняття. Але багато з нас, поряд з нами людей, вони на своїй землі мешкають, як на чужій. І декому необхідно піти на чужу землю, щоб зрозуміти щоб свою. Цінити свою. Щоб зрозуміти, побачити, почути, взагалі, якимось чином по-іншому, ну, почати ставитися. І це дуже важливо. І мені здається, що ці кімнати, вони у глядача не просто так вони там осіли, тому що є за що, про що замислитися для кожного з нас. Да, я, кстати, можу зробити об'явлення, да? Ми ж по радіо, весь город слышить. Уважаемые господа, которые испортили зеленой краской стихи в комнате инсталляции «Чужая земля». Могу вам сообщить, что мы их стерли, вашу зеленую краску. И все осталось так, как было до вашего прихода. Большое спасибо. Зелень мы стерли. Ну, там були, мабуть, зелені чоловічки якісь. Ну, то не важливо. Да. Справа, ну, да, в тому... не текст там, какими-то, ну, своїми, да, такі, не всегда приличними. Ну, все добре, що все добре. Хоча це теж процес. Люди не змінюються, люди відкривають якісь грані себе самих. От, ну, природу людську змінити не можна. Природа просто буває різна. Але коли людина сама щось у собі руйнує, вона, може, навіть не знає спочатку, на що вона то робить. Але це має наслідки, насправді, потім. Іноді дуже такі позитивні. Тому руйнація – така штука, вона, ну, має місце, але це не завжди треба погано. Треба сприймати так. Це спокійно. Пане Максима, прочитайте, будь ласка, нам на завершення програми своїх віршів. Хорошо, да, із останніх. Как тут не бояться, если ты не один? Во сне, вне сна, весна. Тысяча неуловимых причин считать себя частью чего-то большего, чем ты есть на самом деле. Где ты находишься, там и находят тебя. Человек – это то, что хочется. В каждом теле живет душа, шарик размером с футбольное поле. Зачем Богу столько текста, если только молчание передает смысл сказанного? Вышли меня, как высылают деньги из Польши в Монголию. История повторяется с настойчивостью инфузории, начинающей путь от самого простейшего к самому бессмысленному состоянию. Зачем Богу столько любви, если все остается между нами? Это как складывать в прямоугольную коробку разноцветные шарики. Никогда не получится заполнить всю коробку одним цветом. Где-то всегда остается воздух или одна-две конфеты, оставленные с прошлого Нового года. Отгадай, в чем подвох. Бог заполняет пустоту между нами ощущением, что мы существуем. Только лишь для того, чтобы при транспортировке не повредить коробку и увидеть, что будет дальше. Опять это небо бросается хлебом. Даже не знаешь, что лучше, то, что ты требуешь, или то, что ты требуешься. Где бы еще взять тебя, чтобы больше не нуждаться, так как нуждается осень в этой теплой воде? Плата взимается сразу за все. Полнолуние, молчание. Англичане живут на острове, чтобы чувствовать качание морской волны. Вот так каждое утро и просыпаешься совершенно другим человеком, рядом с самим собой. Нагадаю, шановні радіослухачі, що сьогодні з вами спілкувалися талановиті митці. Це Сергій Алієвковика, Максим Бородін і директорка школи сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура Яна Куницька. Дякую, сподіваюся ще на зустріч в ефірі. А над програмою для вас сьогодні працювали Максим Гейко і Вікторія Сидоренко. На все вам добре!